Шановні жителі Харківщини та міста Героя Харків, доповідаю вам оперативну обстановку станом на 11 березня 2022 року. Ворог через міцну оборону Збройних сил України не може взяти наші позиції, тому продовжує цинічно вбивати мирне населення та знищувати цивільну інфраструктуру. За минулу добу російські окупаційні війська постійно наносили приблизно 89 разів артилерійські обстріли житлових районів міста Харкова. При цьому активність ворожої авіації по місту не спостерігалася. Бомбометання не здійснювалося. Російські військові обстріляли район П'ятихатки, в якому розташований Харківський фізіотехнічний інститут. Ядерна установка «Джерело нейтронів» повністю знеструмлена і є пошкодження будівлі. Однак при дослідженні Державної служби з надзвичайних ситуацій загроз для мирного населення поки що немає. Найкритичнішою точкою в області залишається місто Ізюм. Вчора ми евакуювали більше 1600 людей із цього міста. Сьогодні будемо намагатися продовжити евакуацію та доставку гуманітарного конвою. Заплановано відкриття зелених коридорів. Це місто, яке фактично знищили окупанти за відмову здатися ворогу. Зараз там немає води, тепла, електроенергії та зв'язку. Тим не менше, евакуація мирного населення відбулася, хоча й під обстріли російської сторони. І ворог знову здійснив жорстоку атаку на мирних мешканців. Ми всі знаємо про трагедію в місті Маріуполі. Російський ворог атакував пологовий будинок, де перебували діти, породіллі та медики. Сьогодні прямим пошкодженням окупанти влучили в Оскільський психоневрологічний інтернат, що в Ізюмському районі. Там зареєстровано 403 підопічних. Встигли евакуювати у сусідній інтернат 73 людини. На момент ураження ворогом в інтернаті перебували 330 людей. Із них малорухомих 50, пересувається на військах 10. Кількість постраждалих ще встановлюємо. Це військовий злочин проти мирного населення, геноцид української нації. І тим не менше, Збройні сили продовжують тримати оборону і не віддадуть жодного сантиметра ворогу. Тримаємося. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!